вирушаємо на позиції одного з підрозділів Збройних сил України, які воюють на Донеччині. Дороги повністю прострілюються, тому вирушаємо на броньованій техніці. Дорога до позицій наших військових для ворога як на долоні. По перепаханому російськими снарядами полю наш БТР їде дуже швидко, адже обстріл може початися щомиті. Закопуємося, копаємо. Чим глибше, тим краще. Літає зверху щось. Прилітає рядочком. Специфіка ведення бойових дій у лісі надзвичайно складна, адже контакт з ворогом може відбутися на короткі дистанції. Позиції російських загарбників знаходяться дуже близько до наших. Котре пробують робити прориви, ми вкотре їх відбиваємо до противника. Приблизна дальність, прямо з цього місця, де ми зараз сидимо, метрів 100-200, більше немає. Крайній раз, коли ми виходили на недалеку розвідку, наткнулись на противника, дали достойну відсіч. Між позиціями пересуваємось дуже тихо та невеликими групами, адже існує ймовірність потрапити у засідку. Артилерія противника працює постійно. Проте через особливості місцевості ефективність її роботи мала. Заважають дерева. Коли стріляють, скажімо, в одне місце, але зацепляється за крона дерев, за ветки різні, і воно розриви йдуть над нами. Коли летить на нас, а воно швидше розривається десь в районі них і осколками засипає їх. По-різному буває. Попри те, що ворог має перевагу в артилерії та поки що в живій силі, наші воїни тримають позиції та роблять усе можливе, аби не допустити просування ворога вперед.